Всі стелі тече, пліснява по стінах, світло та прилади вмикати небезпечно. У таких умовах живе 76-річна мукачівка пані Ганна у мікрорайоні Паланок. Проживає жінка на 5-му поверсі у квартирі номер 19, будинку 38 на вулиці Олексія Береста, колишня Чернишевського, з 2002 року. Практично з цього часу має проблему з дахом. Кожним роком все більше, не все мало поплатили і... Скільки там? Ну, один рік. Кожен рік я робила ремонти. Кожен рік. Дивіться, тепер недавно роблено. Сніг на криші. А коли дощ, то ще можна терпіти, вона так мокро настече. Але коли сніг, тоді вона, поки сніг на криші є, тоді доти тече. Коли сніг паде, я можу плакати, бо я вже знаю, що я життя не буду мати. Відкладаю тазик, тепер ціла кімната в тазиках була. Навіть не маю де спати. Одна кімната тече, друга тече, коридор тече, куди мені дітися, куди діватися. Я зверталася у міськвиконком, почти кожен місяць мені обіцяли. Тоді зроблять місяць, прийшов, не робили нічого і так дотепер. Тепер не ходила, бо сили не маю. Та я вже просила сина, хай прийде, бо я вже не маю де діватися, я не маю де жити вже. Син пані Ганни, який проживає за кордоном, приїхав на заклик матері про допомогу. Чоловік 10 років не був в Україні і коли побачив, у яких умовах живе старенька, жахнувся. Пожила жінка, платить постійно комунальні услуги, нема ні заборгованості, ні нічого. І так, як по розказу мамі, як матеріал принесли наверху, так його і знесли. Ганна Сокіл показала абонентську книжку з чемно сплаченими рахунками. Це 219 гривень 54 копійки щомісяця. І численні звернення до міськвиконкому та відписки, коли планують відремонтувати дах. Пенсіонерка каже, періодично латали, проте вистачало ненадовго. Півроку, рік і знову те ж саме. Завітали до обслуговуючої фірми і ТВ-сервіс, проте вихідний день. Звернулися і до депутата міськради від округу Паланок. Два або три роки назад до мене звернулося жителька будинку, яка сказала, що в неї тече дах, виділила свої власні кошти і з власних коштів це зробив. Мною було направлено офіційне звернення управління міського господарства про те, щоб вони взяли до уваги цю проблематику і при можливості поставили цей будинок в період чи як там чергу на ремонт. Управління міського господарства така Неоніла Полончак, яка займається цією проблематикою. І я би, напевно, радий звернутися до неї з приводу цього питання. Ніхто офіційно до мене не звертався. Якщо б звернулося офіційно, я би якось реагував. Але дякую вашому телеканалу за те, що ви зараз звернулися до мене. Я відповідно почну реагувати. Оскільки Ганна Сокол здоров'я оббивати пороги чиновників немає, її син планує після свят написати відповідні заяви і до ТЗОВ, і ТВ-сервіс, і до управління міського господарства та звернутися безпосередньо до міського голови. Одним словом, зробити все, аби старенька могла доживати віку у нормальних умовах.